Привіт, ви дивитесь «Говориться країна», мене звати Старбоєр. Ой, сьогодні ми святкуємо Новий рік, новорічний настрій, і ми вітаємо Бажання. Це найкращий популярний ведучий, це унікальний, але все новорічний унікальний випуск нашої програми. Привіт, мене звати Юлька. Мене звати Паркер. Ой, мене звати Таратель. Ага, який ще Таратель? Його звати Тар'янєль. Тарланіл. Тарланіл. Ой, мене звати Маєгніл. Ай, Маєгніл. Це все унікальне. Ай, хлібушки. Подарунки вісять до новорічної прикраси. Ой, Тараніель Влахос. Це було «Говориться країна» з Новим роком! З новим щастям!